Скелети доісторичних риб у Запорізькій області. Під час буріння на глибині 95 метрів разом з ґрунтом робітники знайшли скам'янілість. Такі риби були на цій території 40 мільйонів років тому. У той час там знаходився Великий океан, тож подібні знахідки – не випадковість. Працівники станції буріння займаються глибинним дослідженням ґрунту для будівництва шахт. Цього разу працювали у Васильівському районі Запорізької області. Ґрунт з глибини 95 метрів відправили на аналіз до лабораторії. Там і помітили дивні скам'янілості. При бурінні скважини, яка діаметром всього лише 127 мм, вот такой достаточно в хорошем состоянии образец мы подняли. К сожалению, других образцов у нас не осталось. Раньше у нас были находки подобного рода, но, к сожалению, мы их не хранили должным образом. За словами фахівців, такі відкладення не рідкість. Їх можна знайти як на глибині 100 метрів, так і практично на поверхні. Копалини зберігаються в скам'янілому ґрунті та торфі на території стародавніх болот та озер. Ці відкладення – це глини, углісті глини, так званого Бучакського горизонту по геологічній системі. Координат – это палеогеновые отложения при средней миоцен. По возрасту это ориентировочно 40-48 миллионов лет тому назад. Саме до території центра і півдня України розливався океан Тетис. Тому там можна знайти рідкісні зразки давніх копалин. У нас є таке відоме місце – рибальський кар'єр, де виходять на поверхність так звані мандриківські слої. Вони відомі во всьому світі, тому що там унікальне по сохранности фауны. В том числе вот там есть такие находки великолепных зубов акулы. Это было то же время, когда нашли вот эти вот костистые рыбы, вот, которые мы видим в находке в Запорожской области. Що це за риба, до речі, дуже схожа на сучасного полосатика, з'ясувати непросто. Потрібне поглиблене дослідження. Зробити його може палеонтолог, який займається рибами цього періоду. Таких спеціалістів у Дніпропетровську немає, проте наші геологи можуть з точністю визначити епоху, в яку мешкали ці істоти. По таким остаткам можна приділити відповідь, що це із костистих риб, які обитали в цьому теплому оцінному морі. Це якраз середній палеоген. Віталій Бакуменко, Андрій Гречников, Євген Дрозд. Деталі.